Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що ставить там душа. З цією сумкою збираємось додому, життя – мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою, від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто. Навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки. Воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть. В словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття. Жадність милосердя придавляє, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, вже й рани поробились на плечах. Ніхто не допоможе, бо по суті Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче і важче до домівки йти. Нерідко сльози. Так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери, і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності, нам легше, щоб ця валіза не мішала нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх очей, речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котре в нас зайве, часто рве валізу, а щось ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивитися весь вміст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться, там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали. Що переважить? Що в нас буде більше? Куди нас там? Наліво чи направо? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева. Там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного своя. Давайте ми подивимося кожен, чи все є там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра в рупорі кінцева. Ти вже дістався вічності. Виходь. Амінь.